Знову брязкати та залякувати світ і Україну, зокрема, ядерною зброєю, продовжує Росія. Чільник країни-терористки знову погрожує, що розмістить у Білорусі свою тактичну ядерну зброю. Водночас на фронті посіпаки Путіна досі не можуть захопити Бахмут. Сили оборони України стабілізували ситуацію на всьому цьому напрямку. Однак бої не припиняються, як і терористичні обстріли цивільних українських міст, бо ж воювати із беззбройними – одна із основних тактик окупаційних військ. Про основні події 396-го дня Великої війни українців за свободу у матеріалі Олени Рибінської. Росія знову обстрілює та воює із мирними містами і беззбройними українцями. У неділю окупантські війська вкотре завдали ударів по Авдіївці, що на Донеччині. Як повідомив чільник Офісу президента Андрій Єрмак у Телеграмі, рашисти скоїли ракетний авіаудар по 2 багатоповерхівках. Попередньо обійшлося без жертв. Водночас на фронті, зокрема по усьому Бахмутському напрямку, Збройним силам України вдалося стабілізувати ситуацію. Однак бої там тривають. Про це в етері телемарафону повідомив речник східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий. Додає, на Лимансько-Куп'янському напрямку ворог активізував артилерію, тому обстріли там не припиняються. Вчора було по всьому Бахмутському фронту 18 штурмів, сьогодні 17. До того було від 35 до 50 і більше. Проте це потребує детальнішої верифікації, аналізу. Можливо, це у ворога йде якась рекогносцировка, маневр резервами. Вогонь поки що він веде такий же щільний по Бахмутському напрямку. 268 обстрілів було. Аналітики Інституту дослідження війни у новому звіті також наголошують, ЗСУ змогли відбити частину території вздовж ключової траси під Бахмутом Є-40 на північ від міста. Американські фахівці додають, росіяни продовжували завдавати ударів по місту і його околицях. Та попри це, пишуть у звіті, українським захисникам вдалося провести контратаку на північ від міста і відновити контроль над частиною територій уздовж траси. Інші фахівці вже з британської розвідки припускають, Росія почала отримувати регулярні поставки безпілотників «Шахед». У спецслужбі додали, що від початку березня посіпаки Путіна запустили по цілях в Україні щонайменше 71 ударний безпілотник іранської розробки. А це свідчить саме про ймовірну регулярність постачання БПЛА іранського виробництва, додали британці. Брязкати ядерною зброєю знову продовжує Кремль. Цього разу президент країни-терористки Путін погрожує, що розмістить у Білорусі свою тактичну ядерну зброю. Також Московія нібито уже передала Мінську комплекс «Іскандер» – потенційний носій такого озброєння. Олександр Григорьевич Лукашенко давно ставить вопрос о том, щоб розмістити на території Білорусі російське тактичне ядерне оружие. Кремль узяв Білорусь у ядерні заручники. Секретар РНБО Олексій Данілов відреагував на заяву Путіна про розміщення ядерної зброї в Білорусі. Зазначив, таке рішення окупантів призведе до внутрішньої дестабілізації країни та остаточно зіпсує російську репутацію в очах білоруського суспільства. Скликати Радбез ООН. Так на заяви бункерного діда відреагували у вітчизняному МЗС. Дипломати зауважують, Кремль учергове підтверджує свою нездатність бути відповідальним розпорядником ядерної зброї як засобом стримування та запобігання війни, а не інструментом погроз та залякування. Україна очікує на ефективні дії щодо протидії ядерному шантажу Кремля з боку Великої Британії, Китаю, США та Франції, зокрема і як постійних членів Ради безпеки ООН, які несуть особливу відповідальність за недопущення погроз агресії з використанням ядерної зброї. Вимагаємо негайно скликати з цією метою позачергове засідання Ради безпеки ООН. Поки диктатор укотре намагається лякати ядеркою, в Москві його громадян уже готують до найгіршого. Так, на екранах у Білокам'яній транслювали відеоінструкцію, як підготувати тривожні валізки. У міжнародній розвідувальній спільноті «Інформнапалм» зауважують, так рашисти лякають своїх рабів зовнішніми загрозами та поступово привчають до найменшого спротиву проти майбутніх мобілізацій. Продовження мілітаризації суспільства, щоб все-таки все більше росіян зрозуміли, що, мовляв, от враг у ворот,
Загроза є, НАТО дуже близько, тому вступайте в російську армію. Якщо, наприклад, вони зроблять ще одну велику часткову мобілізацію, щоб не було супротиву серед простих росіян, тому що, ви ж бачите, ситуація дуже складна. А ще складніша, точніше, смертельна ситуація у понад 170 тисяч рашистів в Україні. Саме стільки їх поклали до землі Збройні сили. Знищили наші воїни і 30 танків і БМП «Москолоти», 8 одиниць артилерійських систем, 2 РСЗВ, 1 засіб протиповітряної оборони та 2 безпілотники. А ще підсмалили 6 одиниць автомобільної та спецтехніки окупантів. А ось британську техніку, а саме САУ АС-90, продовжують опановувати наші бійці. У Великій Британії вже друга група українських артилеристів завершує навчання на цих САУшках. Керували цим процесом понад 1000 військовослужбовців із Великої Британії, Канади, Австралії, Нової Зеландії, Швеції та Фінляндії в спеціалізованому закладі Королівської школи артилерії. АС-90 – самохідна артилерійська установка на гусеничному шасі з вежею, що обертається. Корпус і башта виконані із 17-мм сталевої броні, а максимальна дальність стрільби цих САУ становить 30 кілометрів. До слова, Велика Британія передає Україні 30 таких установок. Олена Рибінська, 5 канал.